Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Світлана Бугела, і сьогодні я буду розповідати вам про дуже важливі речі, які стосуються кожного. Я обожнюю фарбувати губи, навчаю цьому вас, а ще більше я обожнюю робити макіяж губ, який здатен комусь допомогти. І нам дуже пощастило, тому що кожного року компанія MaryKay випускає якісь ексклюзивні продукти по благодійній акції «Рожевий змінює життя», де частина коштів з продажу цих продуктів йде на реабілітацію жінок, які перенесли страшну хворобу – рак молочної залози. І цього року ми маємо просто два фантастичних відтінки помади, які я вже спробувала і якими я реально захоплююсь. І знаєте, я б їх купувала, навіть якщо б вони не мали такої глобальної місії, тому що вони, по-перше, мають дуже красиві відтінки, а по-друге, вони мають дуже особливу, кремову, комфортну текстуру на губах. Ви можете бачити на мені зараз відтінок рожевий, соковитий, такий апетитний. Другий відтінок – енергія можливості. Він має дуже красивий, глибокий, нюдовий відтінок. Я б навіть сказала, що це відтінок помади у стилі Шанель, поза часом. Він підійде для будь-якої жінки, будь-якого типу зовнішності, під будь-яку подію. І це дійсно красивий, дорогий нюдовий відтінок, який буде класно освіжати, і я вам його дуже-дуже рекомендую. Рекомендую взагалі мати дві помади одразу, тому що вони абсолютно різні по настрою, по своєму характеру, по стилю, і ви зможете цими помадами зробити щось добре для якоїсь жінки. Я дуже люблю цю фразу: інколи жінці потрібна просто жінка. Жінка небайдужа, жінка з великим серцем. Вчора прочитала таку класну фразу, що мозок розвивається тоді, коли він бере, а серце розвивається тоді, коли воно дає. І я вважаю, що добрі справи, вони личать кожному. І обирати ці помади потрібно не тільки за критерієм «мені підходить» або «мені не підходить». Треба обирати ці помади мені вони дуже подобаються, тому що я хочу бути частиною якогось класного, доброго, глобального проєкту. І взагалі, кожна людина відчуває себе набагато більшою, коли вона є частиною великої, доброї справи. І я обираю мати ці помади і пропонувати їй кожній жінці, яка зустрічається на моєму шляху. Мені дуже цікаво, який відтінок вам подобається більше – рожевий чи нюдовий? Чи ви, як і я, обираєте обидві? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я знаю, що мій канал дивляться тільки щирі люди з величезним серцем. Тому ви точно мене почули. Я точно змогла вплинути на ваш вибір, і завдяки мені ви дізналися про цю глобальну місію. І я щаслива, що українські жінки мають можливість точно таку саму, як і всі жінки у світі, користуватися цими ексклюзивними помадами і приймати участь у благодійному проєкті «Рожевий змінює життя». А я з вами буду прощатися, сподіваюся отримати від вас серденька, реакції та коментарі щодо цього відео, цих помад, і скільки ви плануєте їх замовити, і в яких відтінках. А з вами була Світлана Бугела. Фарбуйте та рятуйте!